Слава Україні, друзі! Сьогодні вихідний, люди відпочивають, деякі працюють, деякі воюють. Чекаємо. От Сергій з'явився, Алла. Всім привіт! Буду трошки ближче тримати до себе, щоб було чутніше. Тут саме вчора приїхали з Вінниці. У Вінниці вже остаточно вирішений по легіону, по крилу другого центрального легіону. Люди, які будуть займати, тимчасово виконувати обов'язки командира, там оцей відділка і тому подібне. Значить, Черкаси в нас вже закриті. Також, ну, якби по посадах розбудова йде від командира, відштовхуючись. Зараз в Вінниці також починається. Наступний в нас Житомир і Кропивницький. Після цього загал іде, є коли сформований сам костяк, цей стержень, ми збираємося на присягу, і вже після цього є ті функціональні гілки, які працюють в легіоні, структуризація, яка дозволяє нам мати також з фінансовою частиною, і з економічною, і з юридичною, і з силовою, і з тому подібне в військовому русі мати справу. І вже мобілізація не закінчуватися не буде, вона буде тільки доповнятися, але вже структуризація вже буде на себе брати таку якби дію і робити вже, це буде набагато легше, коли кожен відповідає за свій фланг, за свої гілки, які він очолює, і приймає людей, іде мобілізація. Маю надію, що українці все ж таки зрозуміють, що якщо не народ, то ніхто більше в Україні справу не зможе закінчити і довести до кінця. Тому всім привіт, друзі. Що я хочу також сказати, поспілкуватися з приводу такого дуже цікавого моменту, який багатьох, я вважаю, цікавить десь в глибині наших сердець. Ми думаємо, а як воно буде, да, щоб не получити там другого Яроша, чи не получити якогось другого Порошенка, щоб якби не оплошатися, так? Тому я хочу вам сказати одну важливу річ в цьому питанні. Є така тема, як природа. Природа вона народжує це насіння, проростає, росте, робить свою справу. Так? Ви йдете і просто дивитеся на це. Так само природньо на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що є правове поле в Україні, є влада народу, да? І народ це має вирішувати. Я ще раз просто хочу нагадати всім, що дощ шаманів тут нам не потрібно, які будуть визивати дощ. Ну і я не хочу бути таким, і Ваня не може бути таким, і Ташбаєв не може бути таким. Це просто які визивають дощ на... Це ми не можемо це вибрати. Це воля вже якби природи, яка робить свою справу. Так само і віче народ ми не можемо зібрати. Це народ нас збирає, штовхає, і ми, як виконавчий орган, маємо працювати. Саме народ, від народу ми залежимо. Народ не обирає нас, ну відвертається, ми стаємо просто порожнечим і містом, і ми якби не можемо ззивати народ і ще щось. Це є глупощі. Народ сам виходить і сам робить свою справу. Це саме головне, що треба розуміти. Так само по цьому механізму маю сказати вам таке, що для того, щоб не було таких, як Порошенка, для того, щоб не було таких, як Яраш чи подібні ті люди, які потім після цього стоять безхребетні, не зрозуміло, що вони роблять, політика невнятна, незрозуміла.
мають доповідати сам округ, такий коло, яке біля, якби рада, якщо так сказати, козацька, да, така більш зараз в зв'язку з військовим таким агресором, військова, да, яка має доповідати також про справи, які відбуваються. Тому дивіться, механізм сам, як Іван Бубенчик, який ми носимо, да, на своїх там футболках, хтось заказує, це є механізм. Іван Бубенчик — це є народний механізм, народний кандидат, так, якого пропонує народ. Але ж це робить народ, це не робить Іван Бубенчик. Ви маєте розуміти, про що я кажу. Цей механізм сам і є народна воля, народна влада, яка починає з цього насіннечка рости. Чіплятися на такі дерева, ну, проростають такі дерева, як УНА, структури, як в УНА є інформаційні центри, це ЗМІ українські вже, є фінансові центри, які з'єднуються, це вже якби є Нацбанк і тому подібне, якби народна державна казна. Є такі, як силові структури, які все це проростає. Ми починаємо це бачити. Головнокомандувач — це лише людина, ну так, який, ну ви розумієте, що має сам народ вирішувати волю і долю. Тому ми доєднуємося і починаємо працювати. Таким чином іде формування. Людина, одна людина, не може вирішувати долю. Є народ, як влада, який своїм рушенням і своїм бажанням, долучанням і віче, да, якби таким впливом, давай, роби ти це, каже, як влада, суспільство, щоб не було ноти протестів, чому подібне, да, і виконавчий орган виконує. Просто до чого я кажу, щоб ми всі закцентували увагу, по-перше, на те, що ми самі, ви всі, друзі, які долучаються, мобілізуються, є дійсно люди, які вирішують долю. Я не кажу зараз про провокаторів, знаєте, багато якісь там, ну, безглуздо, тупі, розумієте? Але вислушуємо ми всіх, всі робимо висновки і нікого не відштовхуємо. І бачимо, ну, що це, ну, всі розуміють, що це, як це, і зрозуміло, і прозоро все робиться. Це не ленінська кузня, знаєте, де хтось зайшов щось сказати, його зразу вигнали, тому що, може, а може він правду знає, хто його знає, що він хотів сказати. Не вислухали, пішов звідси, ні для кого не зрозуміло, як це так сталося, людина виштовхали і все. Чому, питання, ніхто не задає, але це вже переростає в комунізм. Кожен боїться бути відлученим від партії, тому треба лучше мовчати, вигнали, а я там знаю, на що вигнали. Ні, народна влада — це є та, яка вислуховує любу людину, яка приходить, розуміє її, робить висновки, ну каже, ну друже, ну така ситуація, ну що ж ти поробиш, ну там до побачення чи привіт. Тому ми маємо пильнувати, кожен із вас є відповідальний і дуже важливо поважати один одного. Далі. Є люди, які блогери, там, які кажуть, що там той Ташбаєв, що там той Бубенчик, бачите, вони чіпляються сугубо за людей, просто люди. Але що є люди? Я зараз поясняю, це ми люди, це народ України, який вирішує долю України. А то лише одна людина. І тролям, да, ну там, яким заказухам, їм нема, вони розробляють якийсь механізм, зацепки. Ви думаєте, чому Ваню на сьогоднішній день всі програму? Ну, я розумію, ну яка програма сьогодні цікавить людей? Програма, коли після Майдану корупція зупинилася грабувати, просто призупинилася, паралізувалася ця система. За 2 місяці поповнилися бюджети як за рік, розумієте? Просто це паралізована система. Тому питання, на що міняти систему? А взагалі вона нам потрібна, ця система?
Система отримати гроші, отримувати кошти, це зрозуміло. Це що це таке? А корупційна сама система, як її можна поміняти? Це є корупційна. Гроші люди дають, вони їх беруть і вгребують. Не дають, вони, блядь, починають вимагати, придумувати закони, щоб силком забирати у людей. А якщо систему цю, як Майданом показав, ми придушили, придавили, бач, хоп, а бюджет вже починає зростати. Потім вона опять набирає оборотів, потім опять починає грабувати і все. Тому яка програма? Програма навішати лапши людям на уші. А я вважаю, що ті, хто і так дуже вимагають, ви вибачте, ті, хто може щиро хотів десь, да? Але взагалом, я вважаю, що це лише тільки для того, щоб зачепитися за якісь, починати критикувати, починати, які програми дають зараз, Юля дає програми, там розказує, там, може дає там Тарута може вам давати, чи може давати Рубінович, чи Медведчук програми свої, розумієте, там спасіння. Це все, ви в 25 років, ми маємо розуміти, що це за програма і для кого вона. Нічого не мінялося. А ця програма має поміняти. Ми з вами маємо бути цією програмою. Народ України. Входити в цю програму. Воля народу в правовому полі народовладдя має бути програмою. Тому нам треба зараз вчитися всім працювати разом і всім, щоб ніхто після цього не казав. Програма дійсно така, щоб ми не обіцяли, що буде, а бачили, що воно є. Розумієте? Ми не казали, що ми покараємо когось, а ми бачили, що покарання відбувається. Розумієте? І це є програма. Тому балакати можна багато, я розумію вас, але ми маємо працювати і робити справу. І саме свідоцтвом, прикладом показувати цю програму. Тому це може бути відповідь на ті питання, які багато людей, ну, розуміють, треба програма, програма, програма. Програма – це ми з вами. І давайте цю програму робити спочатку, а не просто, ну, десь вислухати чи щось. Ну, це, ви розумієте, що таке економічна складова там. Це є економісти, які можуть поясняти, можуть роками. Але людина, яка потребує програму економічну, вона навіть і не знає, що це таке. Взагалі, розумієте? Але це класне таке слово. А яка у вас програма? Дуже, дуже, ну, просто супер. Але коли починаєш пояснять, в нього, да, там економісти, в нього така зеркальні глаза і просто киває, людина зовсім не розуміє даже, про що вона запитала. Але запитала круто. Якби великі такі придало йому значення. Але це все фейк. Треба розуміти, що за програма і як вона робиться. Тому для нас, має бути для народу України, вона доступна. Щоб ми розуміли, що мається на увазі. Мається на увазі припинити грабувати Україну. І людина має забезпечувати себе так, щоб їй вистачало, а не так, щоб її грабували. Їй не вистачало. Це зрозуміло, ну, ідіоту навіть зрозуміло, що коли бабушка буде получати кошти якісь, да, там, і не буде задавати запитання, а чому це не так мало, а де мені, як мені жити, як мені їсти. Що це не зрозуміло, що це. Чи ще з приводу ЗМІ так само, інформаційний блок, який на сьогоднішній день просто куплений цим олігархатом, це ЦВК, це все взагалом під керівництвом олігархату. Ну, грубо кажучи, злочинців, правильно сказати. Злочинців. Ну, яка програма? Нам треба побороти злочин, по-перше. Для того, щоб повернути, по-перше, правильне положення правового поля в державу. Щоб людина розуміла, на що вона тут народилася. І щоб їй не казали,
не заплутиш, не виживеш, помреш, блін. І вона починала батрачити для того, щоб вижити собі, щоб якось її чи просили, там кричали, допоможіть. А має бути програма, така програма є в Еміратах. Народилася людина, їй зразу кошт, їй показують інструкцію, це ти, це твоя земля, як ти маєш тут жити, що тут, що тут не зрозуміло. Ну, от хтось написав, ну зараз, да, там, Юра, не мили ерунду, ти зараз шкодиш бубенчику всім, хто поруч. Ну що це, от, тут як зрозуміти, Василій там, Дмитричук, ну от як це, Юра, не мили ерунду, ти зараз шкодиш бубенчику і всім, хто поруч. Вообще, що це за бред, блін? От просто людина написала такий коментар. Розумієте? От і все. От є такі люди, які просто він написав. А зараз сидить і сміється там, да? Десь. Тому єрунда, це зрозуміло, да? Що таке єрунда. Єрунда, коли це просто єрунда. А коли доносять до відома так, що людині стає зрозуміло, що ну, ми не граємося в іграшки, ми не займаємося ерундою, ми починаємо рушити живе, розумієте, те, що живе, те, що дозволяє виживати кожному українцю. Я хочу, щоб мої діти не були в наймах, я хочу, щоб вони працювали на себе, щоб вони годували свою сім'ю. І в Україні багато у нас земного ресурсу і людей, які можуть працювати і брати, і ну, годувати самі себе. В чому питання? І має кожен на це право. Але коли ти щось робиш, тобі якісь, як раніше, там, інстанції поприбіжали, десь потребують взятки, грабують. Даєш запитання, як воно по закону, тобі вже розуміють, що ти шукаєш щось і вирішать ті питання, кажуть, от я тобі скажу, іди сюди, я тобі допоможу, зразу хабарі і траляля, і людині создають складнощі спеціально, щоб вона не поступила по закону, правильно взяла, але заплатила гроші, а хтось це зробив. Розумієте, це корупційна система, її взагалі, взагалі не може бути. Тобто в нашій державі. І це кремлівський рупор, який просто нам тут розказує басні, що от вам програми і тому подібне. Тому давайте, по-перше, розуміти, що в нас є формування, в нас є росте та воля наша сьогоднішня, народна, вибір, діло. І не нам будуть диктувати якась людина, так, що нам робити, а люди будуть казати з низів, да, і бо це є влада, як ми маємо робити. І так буде дослуховуватися гетьман і виконувати волю народу. Я вважаю, це українська кровова така правова воля, і ми маємо так робити і так жити. Тому, а не просто кричати, що в Україні народовладдя правове, що така-то стаття Конституції 5 оголошує, що єдиним джерелом і суверенітетом і носієм є народ, влада, є влада. Все інше то виконавчий орган, а не розуміти, про що мова взагалі, не розуміти. Це не є доречно, розумієте? Це є правове поле, в якому ми маємо рухатися, а зараз воно порушене. Раби, які були колись виконавчим органом, а перетворилися на повсталих рабів проти влади, узурпували владу, оточилися щитами і зараз діють проти влади, антивлада, антивладно. Тому антинародно. Тому саме народ має потроху знаходити один одного, самозорганізовуватися і вирішувати свою долю. Це є правове поле, за яке я, вибачте, 2 місяці вже відсидів в ФСБ, мене тут приїхало, забрало, бо у них по аналізу там кремлівському це заклики до повалення влади. То, що я казав з приводу того, що народ має встановлювати порядки, а не якісь там товариші. Тому це є формування сьогодні, початок наших формування Української народної армії. Це є
має бути третій, перший, четвертий, п'ятий. Легіони мають формуватися, вони формуються. Ми набираємо оборотів. У нас є єдиний кандидат, наш механізм, це бубенчик, яким ми заходимо і їм дзвонимо трошечки в бубенчик цим товаришам. Поясняємо, що привертаємо увагу на себе, по-перше, щоб вони звернули. А вони звертають дуже добре, бо ми хотіли там полякати одного, подлянку зробити там цим олігархатам, злочинцям. Іваню там повішати на борді, да? Та там деякі зразу почали кричати: «Ви що, тільки не Івана Бубенчика, нас по стінки розмажуть. Ми не проти Івана Бубенчика, просто нас по стінки розмажуть». Вони вже чують цей бубенець, бубенчик. Вони чують. І це не стосується, повірте мені, людини. Це стосується волі народу, долучання і його саме влади на сьогоднішній день. Оце вони чують, оце вони відчувають. Повірте мені, для них нічого, ніякої загрози нема. Ніяких конкурентів нема. Ні Юлії, Медведчуки, Порошенки. Це все спілка одна єдина, яка розігрувала все життя нам опозицію і діючу владу, як вони називалися, хоча це виконавчий орган, звичайно. І це є одна спілка. Для них важливо. І саме опасне, і є загроза, є це влада в Україні. Тому що влада діє сугубо в правовому полі, і на сьогоднішній день ми маємо залишати свої якби плани, дії, да, там, бо ми бачимо, що твориться, і вирішувати свою долю. Тому ми маємо, звичайно, сформуватись в єдиний механізм, визнати виконавчий орган свій і оголосити цей виконавчий орган легітимним і реально проукраїнським, народним, який в правовому полі має всі підстави і всі права виконувати владу, ну, народ може через цей орган, як по Конституції України. Написано, так і воно має бути в правовому полі. Далі, якщо якийсь орган, який там вважав себе за великий орган, і якісь там, вони тут якісь там правоохоронці, чи як їх там, приватна охоронна структура олігархічного режиму, чи як воно там, Сіріус, який називається поліція, чи якісь там базарні в очках, в окулярах, що бабушек б'ють там, понадівали собі копи, чи як би воно там, СБУ, ФСБУ. Якщо цей орган намагається чинити реально провокації, якщо цей орган починає то діюча влада має вирішувати наказом своєму виконавчому органу в правовому полі, як це робити. Якщо цей орган, який в найманці виконує волю народу, підпорядковується владі в Україні, то він має обережненько слідкувати за подальшими подіями і не перешкоджати діяти владі в Україні. Тому так само вирішується кадрова політика. Кадрова не в мусорник кидати, як ми кидали в мусорник, знаєте, це ж те ж саме, що там жабу в болото кинули. Розумієте? А це є кадрова політика, заміна на всіх підставах з владою, з правовому полі виконавчого органу. Так само він завтра, завтрашнього утра вже має бути на роботі і працювати вже механізмом по волі народу. І не має бути біля нього МВС, СБУ, чи як би там Генпрокуратура, чи Верховна Рада, да, так звана. Не має бути нацгвардійців, що там якісь чинять супротив владі, народу, там, чи якісь провокації, чи що. З цього не має бути, з цим треба покінчити. Так само закінчується провокативна війна і закінчується тоді, коли саме народ вирішує свою долю, а не якісь товариші, які не знають, що поділити між собою і травлять тут провокації, устраювати і тому подібне, кривавий терор. Тому на сьогоднішній день я ще раз запрошую всіх людей зрозуміти ситуацію, цей механізм, долучатися, виконувати
саме на сьогоднішній день цю практику, яку ми зараз вже починаємо проходити, народовладдя, долучатися і чекати вирішального моменту. Ми будемо дивитися, як відреагують ці товариші, ну, що вони тут нам запропонують, і висунути своє рішення, свій вердикт реальний, і вже провести кадрову політику за правом в правовому полі чинного законодавства і Конституції України. Тому я вірю, що ніякі тролі, яких там куча КГБшних, там, знаєте, коментаторів, які по такі Горбаченка там коментує, я думав постійно, блін, ну КГБшник КГБшником, думаю, як же ж його, блін, а тут бах, Наталія Мобіла зрисувала, а товариш, оказується, пише, то геолокація у нього в Фейсбуці в Москві, блін. Бачиш, як, товариш, технології продвигаються, а ти не встигаєш за ними. Це реально КГБіст, який там пише, канає під патріота і всі його оточення, які після цього видаляють цей пост, кажуть, що хтось там видалив. Ми розуміємо, там 400 коментарів люди бачили. Все це Бог сьогодні починає висвітлювати, показувати ці общини їхні севдеповські мислячі. Це є вже для них ганебно, ну, дійсно, ставить для них загрозу, бо це є вороги, з якими ми маємо право і ми будемо розбиратися, на що вони це робили, для чого, і так само рухати вперед. Тому запрошую вас всіх, друзі, долучатися, не боятися, ми господарі тут на своїй землі, і ми маємо право вирішувати. А ці железні чоловічки прокремлівські, які тут ганяють, пугають, що роздували буквально недавно батько, там якийсь сімейний конфлікт, і вони вже просто, як це, як цвіти збирає той, чи хто там Басков, чи хто-то, вони там роздувають таку, що от спецназ забіжав, там якась чвара сімейна, раніше навіть на таку і не виїжджали. Органи, бо розуміють, що тому з жіною це, блін, одна, як кажуть, да? Але тут якраз є привід проявити себе. Та лучше б ви проявляли себе на Донецькому там напрямку і Луганська. Але ж, бачите, ситуація така, що ми розуміємо, хто тут керує. Вбили Захарченка, да? Це не ми. А чого це не ви? От скажіть мені. Якщо ви проукраїнська влада і це є ваш ворог, який є терорист, чому це ви заявляєте, що це не ви? Це якось, ну, взагалі, да, запутує розум українців і всіх взагалом. Це не ми, це Путін. Ну як це? Так виходить, це Путін. Це Путін воював і знищував терористів, да? На Донбасі, там таких як Моторола, Захарченка, таких як Гіві, це Путін, правильно? Це не ми. Ну, значить, тоді і також само я розумію, всі добровольці, які роблять добрі справи і вообще, взагалі рушать, це є Путін у вас. Прокремлівські агенти, так же ви називаєте, ну, ці раби повсталі. Вони бояться, ви розумієте, наскільки вони бояться Путіна. Вони просто тремтять. Вони вже і Медведчука давайте повісимо. Ну ще. Ну, це є, ви розумієте, це є дійсно загроза для українського суспільства. Це є якби велика провокація, яку вони готують нам. Але ще раз хочу запевнити вас, що це дерево на сьогоднішній день вона починає свій рост. І воно набирає оборотів. Тому воля, Україна, Бог – це поперед всього. І його механізм, і його план. Севдепівські, антибожі, антиукраїнські, всі взагалом мислення, воно вже не справляється з цим, бо зміцнюється стержень, корінь і починає проростати воля України. Тому всім, хто на сьогоднішній день
може називати себе там язичником, християнином, мусульманином, буддістом чи ще якийсь, да, мають зрозуміти, що на території України є українці, які мають віру, єдину віру, незалежно від якихось там бейжиків, які кожен на себе чіпляє, що йому він цей більш подобається чи більш. Це все лише бейжики. Якщо нема віри, якщо нема волі, ти не можеш бути українцем. Тому майте віру, майте розсуд, майте волю, і тоді ми будемо непереможні. А це не за горами. Слава Україні, слава Богу, слава всім щирим, відвертим українцям, роду нашому.